Вчені довели, що 11% отруйного метану виходить зі сміттєвих звалищ по всьому світу. У Європі 500 тисяч таких полігонів. В Україні сміттєві могильники займають площу більше 10 тисяч гектарів. Старе сміття – нове золото, довів архітектор Майкл Рейнольдс. Він створює з відходів енергоефективні будиночки, які забезпечують своїх мешканців теплом, світлом та водою. Архітектор і його команда розробляють індивідуальний проєкт для кожного нового помешкання. Тому двох однакових будинків не існує. Вони враховують рельєф, клімат і всі побажання господарів. Час і нам, якщо не будувати ковчеги, то хоча б сортувати сміття.